Ось така Маргарет, залізна леді. До речі, сьогодні святкує свій день народження відома українська естрадна співачка Настя Кам'янських. Ми вітаємо її з святом, з днем народження. Бажаємо творчих злетів, а всіх, хто залишається з нами, запрошуємо на мовну хвилинку до Ольги Деркачової. Доброго ранку! Прокидаємося? Час мовних хвилинок. А як ваші справи? А куди ви йдете у справах сьогодні? Ні-ні, я не така цікава, але здогадалися, про що будемо говорити? Так, правильно, про сферу ділового спілкування. Отже, я читаю вислови, читаю їх повільно, і ми з вами пробуємо зрозуміти, що з ними не так. Приготувалися? Слухаємо. В перших числах травня, в письмовій формі, в порядку навантаження, вкладати інвестиції, давати добро, накладна плата, намічається робота, об'ява, справка. Ну, якщо з останніми двома словами, я думаю, що ви собі дали раду, тому що ми всі знаємо, що не об'ява, а оголошення, не справка, а довідка, то давайте з'ясуємо, що там у нас не так з травнем і числами. Українською мовою можна гарно замінити оце в перших числах травня нашим на початку травня. Бачите, як все просто і красиво. В письмовій формі теж все дуже просто – на письмі. В порядку навантаження можна сказати «як» – навантаження. Наприклад, давати добро – схвалити. Накладна плата – після плати. Намічається робота – плануємо, передбачаємо роботу. Бачите, як усе просто. А в народі говорять, рідна мова – не полова, її за вітром не розвієш. Чому українське?